У 10 трунах – останки 99 воїнів, загиблих під час Другої світової війни. Церемонія перепоховання пройшла 24 вересня у Красному Лимані. Вшанувати героїв прийшли представники міських та обласних рад, воєнні, молодь, учасники Великої Вітчизняної. Саме для свідків тих страшних подій робота пошуковців є надважливою, а подвиг бойових товаришів – священний. Це, котрі лежать, вони захистили нас. От. І побіділи такого злосного врага, як фашизм. От. І за що їх ми живемо. От. Останки радянських воїнів були знайдені членами спеціалізованої науково-дослідницької організації «Патріот». Кожен третій виїзд на пошуково-польові роботи закінчується для патріотівців виявленням невідомих захоронень. За 10 років своєї діяльності активістам вдалося відшукати 870 останків загиблих солдат та біля 7 тисяч боєприпасів. Мощі 99 нещодавно знайдених покоїлися на території Краснолиманського та Слов'янського районів. Роботи велись село Дробишево Краснолиманського району, роботи велись Слов'янський район, це села Краснополя, Долина Богородична, села Маяки і Пришиб. К нашому великому сожалению, зацепитися у нас не за що було. Ні у одного із бойців не було ні медалі, ні жетона. Титанічна праця, яку проводять пошукові групи, не залишається непоміченою. Адже саме завдяки таким патріотам своєї справи відтворюються справжні історичні факти нашого життя і зберігається пам'ять про подвиг загиблих під час Великої Вітчизняної війни. Ну, сегодня хочется сказать, прежде всего, слова благодарности тем людям, которые за счет своего собственного времени находят ресурсы для того, чтобы проводить эту благороднейшую работу по поиску останков погибших воинов. И, честно говоря, говоря слова благодарности им сегодня, стыдно за государство, потому что государство как раз государственной политики не проводит, а это его долги, обязанности, ответственность и так далее. Я думаю, это нужно категорически менять наш государстві, тому що це просто нечесно, несправедливо і безсовісно. Перепоховання на воєнно-меморіальному сховищі Красного Лиману проводяться вже 11 років. Наразі тут покоїться близько 2 тисяч солдат. Лише 15 з них були упізнані. Решта захоронень залишаються безіменними. Ми практично в рік два рази захоронення відбувається його. От це ми виділили цей участок повністю. Два года назад начали строить этот мемориальный комплекс, но война помешала, не смогли его довести до ума. Но я уверен 1000%, что мы его доведем до ума. Тут около больше уже 2000 захороненных бойцов, наверное, больше, чем на Савурмогилі. Перед початком поховання за всіма християнськими канонами протоиерей головного храму Красного Лиману справив за упокійну літію. Після останки воїнів під гарматні залпи були з почестями віддані землі. Після хвилини мовчання учасники церемонії поклали на місце поховання вінки та квіти.